Рік життя на свободі. Саме цього дня минулого року звільнили 73 заручники з окупованої частини Донбасу. Тоді українська сторона обміняла їх на 238 бойовиків, самопроголошених ЛНР і ДНР. Серед звільнених українців військові, що потрапили в полон до терористів, та цивільні громадяни. Їх терористи самопроголошених республік тримали у в'язницях за проукраїнські погляди та за надуманими обвинуваченнями. Як змінилося за цей рік життя тих, хто перебував в застінках терористів, та чим вони живуть сьогодні, дивіться в сюжеті Вікторії Аблязової. З оплесками, квітами, українськими прапорами та сльозами радості. Звільнених з полону терористів в аеропорті Бориспіль зустрічають не тільки рідні та близькі, а й небайдужі українці, що прийшли підтримати тих, кого визволили з полону. Серед тих, хто називає цей день своїм другим днем народження, Володимир Фомічов. Цей день він чекав майже 2 роки. Російські найманці назвали його екстремістом за участь в Донецькому Євромайдані. На волі вирішив піти у медіа. Зараз працює редактором на українському радіо. Каже, почав інакше дивитися на життя та цінувати звичні речі. Взагалі людина після важких подій у своєму житті змінюється і, мабуть, я трохи став спокійніше дивитись на життя. Тобто у мене все ж таки потроху змінюються пріоритети та цінності. Це розумію, що це, мабуть, пусте, бо найголовніше сама цінність твого життя, того, що ти можеш пересуватися вільно по вулицям, гуляти по парках і просто жити своїм життям, і відчувати ту саму волю, якої у нас не було. Ще один звільнений з буцегарні терористів – фанат футбольного клубу «Зоря» Владислав Овчаренко. Попри окупацію рідного Луганська, хлопець до останнього там залишався. Приховувати свою проукраїнську позицію не збирався. Підпалив прапор ЛНР. Терористи звинуватили хлопця у шпигунстві, держзраді та знущанні над символікою ЛНР. Загартували на 17 років. Зрештою просидів 4,5 місяці. До останнього не міг повірити, що так швидко його звільнять. Это были реально такие эмоции непередаваемые. То есть это второй день рождения, ты просто заново чувствуешь, что я снова дома, снова на родине. Мы видим украинский флаг, наши военные, уже ребята смотрят в окна там, Після звільнення з полону та реабілітації хлопець знайшов роботу, пов'язану з головним захопленням його життя – футболом. Нині він працює в Федерації футболу України, допомагає таким самим, як він, вимушеним переселенцям. Здійснив найбільшу мрію свого дитинства, побував на фіналі Ліги чемпіонів і не перестає мріяти про Україну без війни та повернення додому. Если я раньше хотел путешествовать, я хотел видеть весь мир, Дубай, Нью-Йорк, Майами. Сейчас для меня есть одна мечта, это самая моя. Я хочу, чтобы, моя Украина снова была одной единой, чтобы Луганск, Донецк, Севастополь, Симферополь снова были дома, а не под оккупированными флагами выдуманными. И для меня это сейчас, моя мечта номер 1, наверное. Полон, звільнення, повернення до звичайного життя – це шлях, який пройшли хлопці-бранці бойовиків. Це вже позаду. Попереду залишається звільнення Донбасу та повернення Криму. Вікторія Аблязова, Асан Емінов, Заман, АТР.